Відучора на території області та в Рівному свою роботу розпочав перший пересувний контрольно-пропускний пункт. Створений він для проведення перевірки транспортних засобів та осіб, які можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальних груп і збройних формувань. Роботу мобільного блокпоста забезпечують різні підрозділи поліції з кінологами, експертною та військовою службами. Ваша основна задача – це мобільність. Попрошу максимально ввічливо, толерантно ставитись до людей. Більшість тут присутніх вже є учасниками антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Всі знаєте, що робимо. Мобільний блокпост являє собою обладнаний броньований автомобіль із озброєним підрозділом на його борту, що призначені для безперервного контролю за рухом транспорту та осіб на дорогах. Основні принципи роботи такого блокпоста – мобільність та раптовість. Упродовж доби він може з'являтись там, де його ніколи не було, а за годину-дві – в новому місці. Таких заходів вжили через те, що місцезнаходження нині встановлених блокпостів відоме, тож деякі особи можуть вдатись до їх об'їзду. З мобільними контрольно-пропускними пунктами зробити це буде неможливо. Головна задача мобільних блокпостів на території Рівненської області – це максимально швидко і мобільно змінювати своє місце дислокації. Так як основну кількість стаціонарних блокпостів вже для всіх громадян вона відома, їх можна частково об'їхати, переїхати. А задача мобільних постів – ми виїжджаємо, стаємо на таких основних ділянках дороги і здійснюємо перевірку транспорту, яка проїжджає по цих ділянках дороги на предмет виявлення заборонених речей або підозрілих осіб. Спочатку війни на території області виявили майже 700 підозрілих осіб. Правоохоронці області передали до Служби безпеки України 153 особи для встановлення їхньої можливої причетності до ДРГ. Крім того, поліцейські виявили 513 підозрілих осіб, з яких 214 передали для ретельної перевірки працівникам СБУ. Крім цього, правоохоронці виявили 140 осіб, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. На них склали адмінпротоколи, а транспортні засоби вилучили. Поліцейські вкотре нагадують, під час проїзду на блокпостах ставитись з розумінням до перевірок, адже тільки в такий спосіб можна убезпечити мешканців нашого міста. Ірина Жуковська, телеканал ITV.